Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. У Полонному модернізовують очисні споруди, які були збудовані у 1968 році. 19-річному підозрюваному у пошкодженні меморіальної дошки Героям Небесної Сотні обрали запобіжний захід. Розгляд апеляційної скарги військовополоненого шепетівчанина Сергія Цибізова відбудеться завтра у Верховному суді Криму. Про це повідомляє російський адвокат Ніколай Полозов. За його словами, судді переглянуть рішення про обраний 25 листопада запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Судове засідання 5 українських моряків розпочнеться о 10-й ранку в слідчому ізоляторі Лефортово. Нагадаю, 25 листопада російські військові стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а українських військових взяли в полон. Жодних агресивних дій щодо приєднання Української православної церкви Московського патріархату прийматись не буде. Про це повідомив митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Анатолій. За його словами, кожен житель Хмельниччини сам обиратиме, до якої церкви йому ходити. Ніхто нікого не буде насильно відбирати, забирати, ломати і ще щось. Людям дадуть вільний вибір. Ось у вас єдина утворена православна церква в Україні, якою Вселенський Патріарх надає Томос. І ось у вас російська православна церква в Україні. Обирайте. Хмельниччина настільки поліконфесійна область, де ми навчилися жити з римокатоликами, з євреями, з усіми в нормальній обстановці. Я не думаю, що це для нас буде який-то надпроцес. Чи там процес, що зараз Антоній побіжить забирати там кусок території, бо що? Для чого? Для чого віряни насильно? Ніхто цього і близько не збирається робити. Кожна людина нехай сама вирішує, яку церкву їй відвідувати. Я хочу застерегти усіх від прояви нетерпимості, від прояви зневаги, від прояву відсутності любові і взаємоповаги. Не слід оголошувати злочином те, що людина хоче залишитися при своїй конфесії, тій, якій вона була хрещена, тій, яку вона обрала ще давно у своєму житті. Таким чином ми проявимо насправді гарне демократичне відношення один до одного. За словами голови Хмельницької облдержадміністрації Вадима Лозового, на прояви агресії щодо вірян та священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату будуть реагувати працівники правоохоронних органів. Абсолютно кожну церкву сьогодні має можливість захистити. На то у нас є поліція, служба безпеки, які чітко мають організувати правовий порядок в області, і це під контролем, скажімо, моїм сьогодні. І служб. Решту, у цей сам перехід, зустрічі, я нікому не відмовляю. Ми проводили не одну зустріч, повірте. Я був і в Кам'янець-Подільському, так само їздив, спілкувався. І ще раз кажу, для мене головний меседж. Ніяких агресивних дій в області бути не може. Ніяких провокацій бути не може. У Полонному модернізовують очисні споруди. Заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков повідомив, очисні споруди в Полонному збудовані в 1968 році та досі працюють за застарілою технологією. За словами голови ОТГ Франца Скримського, ця технологія не дозволяє належно очищати стічні каналізаційні води. Очисні споруди Полонного осучаснюють, будують аеротенки. Це спеціальні очисні споруди для ретельнішої фільтрації стічних та каналізаційних вод. Гроші громада отримала з державного бюджету за програмою «Питна вода України». Частину виділили з бюджету ОТГ, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков. Загальна кошторисна вартість будівництва 12 мільйонів 690 тисяч із програми державної програми «Питна вода». Всі кошти виділені з державного бюджету і 10% співфінансування з місцевого бюджету. 1 269 000.
Майстер підприємства-підрядника Шепетівки Олександр Ємець каже, 70% грошей освоїли. Загальнобудівельна частина вже майже на виході, ще залишилось приблизно біля тижня часу, там 7-10 днів, і тоді підходить час до монтажної частини. У нас є люди, субпідрядники, які займалися таким, і вони будуть монтувати обладнання, і вони є виробниками. Тут має бути оце кусочок бетонної плити перекриття, і на ній має бути приміщення. Цех повітродувок називається. Проект розробили в серпні цього року, а в вересні розпочали будівництво, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов. По проекту мало бути будівництво, протяжність будівництва 7 місяців, а по факту ми маємо зробити це за 4 місяці. Зараз у полонному добудовують ланки, яких бракувало старим очисним спорудам. Це два аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів. До нового року підрядники обіцяють завершити всі роботи. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець каже, виконати завдання встигнуть. Да, це реальні плани. Осучаснювати очисні споруди в полонному, каже голова ОТГ Франц Кримський, планували давно та не було грошей. Дуже багато було скарг сьогодні від громадськості, що йдуть нечистоти прямо в річку Хомору, де сьогодні не можуть дітки купатися, риба розводитися. Голова ОТГ каже, річка Хомора забруднювалася через застарілу технологію очистки каналізаційних та стічних вод. Це очисні споруди міста Полонного, збудовані за технологією 1947 року. У двох чанах, ємністю у 1000 кубічних метрів, знаходяться щебінь та пластмасові елементи. Завдяки цьому утворюються бактерії, які і очищають стічні води. Це була фільтрація, це стара технологія, яка вже себе віджила. Вона сьогодні вже є неефективна. Нова технологія, каже Франц Кримський, дозволить ретельніше очищати каналізаційні і стічні води. Сьогодні оця технологія, яка є, це буде збудовано дві сучасні аеротенки, там буде жити жива бактерія, яка буде повністю очищати ці стоки. І вони будуть, вода вже буде чиста, повністю йти в річку Хомору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Підозрюваному у пошкодженні меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні на Хмельницькому майдані Незалежності обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Найближчі два місяці чоловік повинен повідомляти слідчому прокурору про зміни місця проживання, а також не матиме права змінювати місце проживання без слідчого прокурора або суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Вчора слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання 19-річному хмельничанину, який підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме у вчиненні хуліганства. Чоловіку ставиться вину те, що він 8 грудня 2018 року, перебуваючи на Майдані Незалежності в стані алкогольного сп'яніння, зруйнував 4 стенди з фотографіями меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні. За словами Алли Плінської, такий запобіжний захід обрали через те, що 19-річний підозрюваний не працевлаштований та на даний час не навчається. Нагадаю, в ніч з 7 на 8 грудня на Хмельницькому майдані Незалежності було пошкоджено меморіальну дошку з фотографіями Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів операції Об'єднаних сил. Далі поговоримо про таке. Благодійний різдвяний ярмарок влаштували в обласному центрі. У Хмельницькій філії суспільного молення відкрилася гостина Святого Миколая. Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років, із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечено транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів – це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це у базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни.
Благодійний різдвяний ярмарок відбувся сьогодні у Хмельницькому. Вилучені кошти підуть на допомогу онкохворим дітям. Про це розповіла начальник управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, до ярмарку долучились представники 20 районів області. Благодійний різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили біля театру Старицького, де ми зараз і знаходимося. Тут представлено новорічні різдвяні сувеніри, а також продукти харчування, які можна придбати. Найдешевший сувенір у представників Шепетівського району коштує 5 гривень, розповідає продавчиня ярмарку Світлана Спеціальна. Ми продаємо за мінімальну ціну, так щоб саме мінімальна – це 5-10 гривень, це, наприклад, ось печиві пряники. Також консервація – 20-30 гривень, це якщо шепетівські грибочики і славнозвісні. Ну і намагаємося сьогодні якнайбільше продати, щоб ці кошти віддати на благодійність. За словами Світлани Спеціальної, найдорожчий товар у них вартує 200 гривень. Це корзина з печивом. Символ року – ялиночка, сніговичок. Так називається новорічне та різдвяне печиво, яке привезли на ярмарку представники Деражнянського району, розповідає Світлана Кошерець. Стартова ціна одного печива – від 15 гривень. Дітки теж брали участь. От, ви бачите, ялиночка – це виготовляли діти з будинку творчості. Всієї цієї продукції в нас заготовлено 300 штук. Це солодкої, так би мовити. А ще є сувенірна продукція виготовлена, якою ми теж хочемо докластися до сьогоднішнього ярмарку і назбирати кошти для лікування діток. Одноденний ярмарок влаштували, аби зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям, розповідає начальник управління культури, національностей, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, на ярмарку представлені новорічні та різдвяні сувеніри, вироби, продукти та солодощі. Сьогодні присутні 20 районів Хмельницької області. Вони всі зі своїми будиночками, з майстрами, зі своїми різними стравами, з декоративно-прикладним мистецтвом, буквально з усім, чим тільки може бути. Зі слів Ірини Трунової, участь у концертній програмі взяли актори, солісти театру імені Михайла Старицького, 20 фольклорних колективів з області та студенти музичного коледжу імені Владислава Заремби. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. У Хмельницькій філії суспільного мовлення «Поділля-Центр» запрацювала гостина Святого Миколая. Поспілкуватись напередодні свята і побачити телебачення середини прийшли перші відвідувачі. Напередодні свята поспілкуватися з Миколаєм прийшли діти з багатодітних родин і діти-батьки, яких перебувають у зоні операції Об'єднаних сил. Відгадували загадки і читали віршики. Кожно у танку кружляє, наших діток звеселяє. Миколай. Святий, хоче Миколай, мою хату не минає. І вдоволь, я один, а вдоволь, я молодець, молодець, чудовий віршик, дякую тобі. На знак подяки Святий Миколай дарував подарунки. Молодці, ну це ви мене зовсім порадували. Гостина Святого Миколая і екскурсія, каже Олена Голяк, яка завітала до гостини з донькою, для дітей стала початком новорічних свят. Я сподіваюся, що це так для них якийсь такий подих першої святкової ночі, святкової чарівної ночі, тому що кожна дитина очікує цього свята. Це свято так повелося, що для дітей, можливо, навіть цікавіше, ніж Новий рік, тому що кожен очікує здійснення мрії, здійснення якогось бажання. От, і побачити Миколая, тим більше в такому чудовому образі для них це подія. Я щойно бачила, як блистять їхні очі. От вони слухають зараз саме в студії, де записуються новини, і досить зацікавлені, можливо, навіть більш зацікавлені, ніж їхні однолітки. Вони задають запитання. Я думаю, що вони запам'ятають цю екскурсію надовго. Продюсерка Хмельницької філії суспільного мовлення Любов Тімкова каже, на телерадіокомпанії завжди готові до спілкування. Суспільна телерадіокомпанія «Поділля-Центр» живе тим, чим живе наш
слухач і глядач. І ми намагаємося зробити все для того і робимо, щоб це відчули і краяни. І мова йде не лише про конструктивний діалог в ефірі, до речі, вони нас наживо, але й про організацію безпосередніх зустрічей. До прикладу, від початку року до нас за лаштунки завітали близько 30 екскурсійних груп. І такий формат роботи дає можливість познайомитися краще із колективом, із нашою організацією роботи, студіями, з технікою. Відвідати гостину Святого Миколая на телерадіокомпанії можна протягом усіх новорічно-різдвяних свят. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Головний кубок Самсона під час традиційного щорічного відкритого кубку Хмельницької області з рукопашного бою залишився за хмельницькими рукопашниками. Про це повідомив директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. За його словами, два срібних кубка Самсона дісталися староконстантинівським самсонівцям. А от бронзові кубки Самсона поїхали до інших областей – Луцьк та Житомир. Куба Хмельницької області отримала перше місце з легкого контакту та з дозованого контакту спортивно-підготовча поліцейська школа «Самсон Право», яка знаходиться в місті Хмельницькому. На другому місці це була філія школи «Самсон Право» з міста Староконстантинова. І третє місце з легкого контакту з міста Житомира отримала команда «Характерник», а з міста Луцьк отримала третє місце з дозованого контакту команда «Інсайт». Нагадаю, у місті Староконстантинів відбувся традиційний щорічний відкритий кубок Хмельницької області з рукопашного бою «Кубок Самсона-2018». У змаганнях взяли участь 266 спортсменів-версій, з яких у поєдинках легкого контакту змагалися 117, а у поєдинках з дозованим контактом – 149 спортсменів з Хмельницької, Волинської та Житомирської областей. Про це повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!